Із передової до опікового центру. У Дніпрі лікарюють 4 бійців, які постраждали на Донеччині під час артобстрілу українських позицій. Військових 128-ї окремої механізованої бригади доправили в обласний центр каретами швидкої. Що сталося і як вони почуваються, знає Марія Трибушенко. Ну, там треба було і там залишатися, або треба було через вогонь прийняти. Глаза закрили, так повипрягували. Так про події 5 травня згадує 43-річний Євген на псевдохутір. Розповідає, десь о 8-й годині бойовики почали обстріл їхніх позицій. Гатило з артилерійських установок і мінометів. Їхній бліндаж загорівся. Там було 9 бійців. В Євгена пошкоджена ліва частина обличчя та рука. Довгенько гупало, просто видержувало в нас бліндаж. Ми вже куди не бігли. Це вже потім, коли почало вже сипатися і осколки залітати. Прохід, то вже почали дим валити. Загалом до другої лікарні Дніпра через артобстріл доправили 4 захисників. Відбулася евакуація, доставляли машиною швидкої допомоги, обстріл продовжувався. Ми обговорили, що немає потреби піднімати вертольот. Зараз бійці на стаціонарному лікуванні. Для їхньої реабілітації є все необхідне, кажуть медики. Вони отримали ожоги пламенем, загорілася одежда від взриву снаряду. У них имеется травма, у них, в общем-то, которая их жизни не угрожает. У них ожоги локальные в области кисти и лица, но достаточно глубокие. Оцінюється не як втора степінь. Військові пробудуть у лікарні ще зо 3 тижні. Лікарі кажуть, за цей час рани від опіків повністю загоїться. Далі їх направлять до військового шпиталю, де фахівці прийматимуть рішення, чи продовжать бійці службу на сході. Марія Трибушенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».